Доброго дня. Хочу сказати, що ми вже змінили кілька локацій. Спочатку побували на ВДНГ, а ось зараз переїхали на Дорогожичі. Намагаємося слідкувати, де буде найбільший, найжвавіший трафік, щоб перевірити водіїв. Звісно, що не можна це зробити з усіма, однак все-таки точково це зробити можливо, цілком імовірно. І ось на які саме пункти звертають увагу перевіряльники. Це зазвичай те, чи дотримуються маскового режиму, однак це не головне. Перевіряють також і документи на справність технічного стану, і навіть доходять до того, що рахують в маршрутках стільці, тобто кількість місць, і чи відповідають вони тим, які заявлені в документах, і навіть перевіряють, чи законно беруть на роботу людей, тобто участь у цьому беруть не тільки патрульні поліцейські і чиновники, а також ще і Укртрансбезпека, і працівники, які займаються працевлаштуванням, перевіркою законності також. Хочу сказати, що не обходиться без курйозів і без конфліктів. Дехто платить штраф або погоджується на те, щоб його дані його внесли до реєстру спокійно, а дехто все ж таки емоційно реагує і навіть звертають увагу під час перевірки на те, чи правильно, чи в тому місці зупиняється транспорт. І от у нас була така ситуація на ВДНГ, що водій зупинився не там. Він мав зупинитися на автостанції, а став у місті, але він приміський. І, відповідно, він порушив норму, за що і поплатився трьома стами гривень. Прошу пряму мову. Я б вже поїхав, так вони зайшли з перевіркою, куди я поїду. Я забрав людей, приїхав, 3 хвилини і поїхав, так а тепер мені правопорушення виписують. А як вам взагалі така норма, що тут не можна зупинятися? Це якось незручно виходить чи як? Так вже зроблено. Для людей зручно, для незручно. Проблема виходить у тому, що коли водій зупиняється не в тому місці, то він створює такий собі затор. Тобто ті водії, які працюють в місті, вони не можуть зупинитися і, відповідно, виникають ось такі непорозуміння. І, власне, на це і звертають увагу перевіряльники також. І пояснюють, що це справді проблема. Прошу пряму мову. Це зупинка, виставковий центр, це зупинка міського транспорту. Департамент транспортної інфраструктури, як організатор перевезень, він жодному з перевізників приміських не погоджував тут зупинку. І, на жаль, виходить така ситуація, що особливо в часи пік ця зупинка повністю забита автобусами приміськими, і це унеможливлює під'їзд тролейбусів, автобусів міських. Тобто водію тролейбуса, він повинен під'їхати до зупинки, він не може це зробити. Він вимушений висаджувати або другим рядом, або проїжджати далі. А ось носіння масок і порушення, пов'язані із цією нормою, з постановою Кабміну новою, це взагалі епопея, тому що кожного разу, коли зупиняють порушника без маски, то трапляються такі конфлікти. І здається, що аргументи є правильні і в правоохоронця, в патрульного поліцейського, який закликає вдягти маску згідно з законом, і є аргументи і в людини, яка їздить щодня, цілий день, 8 годин з цією маскою, і відповідно, що спостерігати за цим дуже цікаво, однак зазвичай закінчується тим, що або проводять роз'яснювальну бесіду, а якщо не допомагає, то і виписують адмінпротокол. Прошу подивитися. А тепер давайте ви побудете в маскі, водитель, которому дышать, у меня даже окно приоткрыто. Любой водитель посидит в маске минимум 8 часов. Вам будет приятно? Тем более, что я еще, секундочку, я еще разговариваю по микрофону. Если у меня разворот, либо на перерыв, я объявляю на каждой остановке по микрофону. У меня не пишется там, куда я еду. На флешке у меня не записано.
Хочу також сказати, що такі рейди – це не новина. Вони проводяться вже кілька років і мають на меті все-таки врегулювати ці технічні моменти і безпеку перевезення. І це стосується не тільки протипандемічних заходів, а й усього повністю процесу перевезення. Тому будьте, водії, пильні і також дотримуйтесь протипандемічних заходів.